Тепло для тварин. Аби мешканці Черкаського зоопарку не померзли під час відключення світла, там встановили буржуйки. Печі вмонтували у приміщеннях з найбільш теплолюбивими тваринами та птахами. Третина усіх жителів зоопарку необхідна температура від 16 до 30 градусів, а зберігати такий режим із періодичними відключеннями світла і тепла було неможливо. Як вирішили проблему, розкаже Ірина Васюра. Було дуже холодно, він зразу змінив колір. Видно було, що йому некомфортно і погано. Зоолог Ірина Соловйова показує пантерового хамелеона. Він найтеплолюбивіший мешканець акватераріуму. Хоча низькі температури для всіх жителів цього відділу згубні. Починаються всякі болячки, пневмонії, бронхіти, вони також хворіють. Ну, в принципі, якщо така температура низька, дуже погано. От це самі такі уязвимі, бо вони самі свою температуру підтримувати не можуть, і з цього приходиться їм откудись брати. Не люблять холоднечу і мавпочки. Спостерігати за тим, як тварини мерзнуть, було нестерпно, кажуть співробітники. Один на одному всі грілись, ми розуміли, що їм всім холодно. Ну, як то кажуть, те, що могли, те робили. Кидали їм солому, сіно, якусь всередину в домік напихали, щоб вони намагалися себе утеплити. Вже так казали, якщо світла не появиться, познімаємо свої шапки, повкидаємо шапки і хай вже сидять у наших шапках. Вирішити проблему із обігрівом вдалося за допомогою буржуйок. Їх встановили у відділі для птахів, мав та у тераріумі. Також вмонтували усі необхідні датчики, щоб пильнувати за рівнем вуглекислого газу, щоб тварини не потруїлись. Трішечки шумить, але це дуже ефективно, тому що повітря за рахунок всіх додаткових труб, які ми встановили, вона якраз розповсюджується не вверх, а розповсюджується по горизонту. Одну із установок для обігріву демонструє керівник зоопарку. Запевняє, за буржуйками співробітники слідкують цілодобово, аби не трапилось біди. Альтернативні обігрівачі коштували 30 тисяч гривень. І тепер, окрім комфортної температури для тварин, зоопарк ще й економить на опаленні. Де у нас стоять пічки, ми відключаємо електрику і в нас за рахунок пічок підтримується ця температура. Ці пічки більш економічні, як звичайна буржуйка, тому що там знизу встановлений кулер. Завдяки пічкам вдається підтримувати комфортні 16-30 градусів для різних видів тварин. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».